Слава Україні! Ми, студенти-практиканти факультету історії, політології і міжнародних відносин, хочемо представити вам розробку свого проєкту під назвою Memory Quest, завдяки якому ви зможете поглибити свої знання з історії боротьби нашої держави за свою незалежність. Тематика нашого квесту дозволить відтворити і вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і цілісність України. Першою станцією нашого квесту є серце Івано-Франківська, міська ратуша. Саме з цього місця ми розпочнемо нашу подорож в історію. На даному етапі заходу учасники отримують своє перше завдання, а саме кросворд, де захована підказка про наступну локацію нашого квесту. Після виконання кросворду учасники прямують на другу локацію меморі квесту. Прибувши на другу станцію, в учасників є можливість пройти 450 метрів Івано-Франківської стометрівки і вшанувати пам'ять біля стендів загиблих франківців в російсько-українській війні. Загалом на Алеї Слави розміщено 178 портретів загиблих бійців. Створення Алеї Слави розпочалося 12 жовтня 2022 року. На стендах, встановлених на стометрівці, розміщені світлини бійців не тільки тих, хто загинув при повномасштабному вторгненні Росії в Україну, а й тих бійців, які захищали її ще з 2014 року. Не кожен має змогу поїхати на кладовище для вшанування пам'яті, а тут в будь-який час можна підійти, поклонитися, покласти квіти та свічки. На наступній локації нашого квесту, а саме меморіального скверу, де щорічно вшановується пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Учасники квесту знаходять стенд з фотографіями загиблих воїнів і слухають розповідь організаторів квесту про початок війни в Україні, героїв АТО, Дебальцеве, бої за Іловайськ, кровопролитну боротьбу весною 2022 року, яка триває донині. На даному етапі відбувається обов'язкове вшанування учасниками пам'яті хвилиною мовчання біля стенду загиблих героїв. Учасники видають наступне завдання – гру «Знайди слова», а також ребус, заховане слово якого є підказкою до наступної локації квесту. Розгадавши ребус, учасники прямують до наступної станції – музею, де відбуватиметься екскурсія експозиційною залою, присвяченій російсько-українській війні та її учасникам, які проживали чи проживають на Івано-Франківщині. Музей представляє величезну кількість біографічних матеріалів, документів, військових атрибутів та інші артефакти, які розкривають відвагу місцевих жителів у боротьбі проти ворога. З відвідання музею учасники дізнаються про трагічні історії таких воїнів, як Листопад Антон, який був визнаний кращим пілотом винищувальної авіації повітряних сил, Кукурби Олександра, що за 5 місяців війни за особисту мужність і самовіддані дії був нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го, 2-го та 1-го ступенів посмертно. Також йому присвоєно звання Герой України з врученням ордену Золота Зірка. Тарабалки Степана, який загинув у нерівному повітряному бою із силами противника, що переважали. Також дізнаються про героїзм прикарпатців в пекельному коридорі Іловайська, тих, хто з перших днів агресії став на захист нашої свободи. Отримують більше відомостей про бригади нашої області, які сьогодні захищають Україну, і про тих, хто досі невпинно бореться за самобутність нашого народу.
Після екскурсії учасникам дають завдання віднайти на мапі меморіальні дошки, що увінчують пам'ять про тих, кого вже немає з нами. Але вони завжди залишаться в наших серцях. На даному етапі квесту учасниками виконується гімн України.